культур, допомагає закладам освіти, культури та охорони здоров'я міста Авдіївки, починаючи з 2016 року. Сьогодні ми до вас приїхали з особливо важливою метою, щоб з вами разом урочисто відкрити мурал з назвою «Квіти України». Це яскравий мурал з соняхами на фасаді вашої школи створено за ініціативою нашого благодійного фонду. В результаті проведеного конкурсу проєктів «Перетворимо Авдіївку разом», ініційованого генеральним директором Авдіївського коксохімічного заводу, а наразі вже народним депутатом України Мусою Сергоєвичем Магомедовим. В партнерстві з військово-цивільною адміністрацією міста Авдіївки створював мурал художник Андрій Пальваль з фірми «Кайлас». Роботи цього художника прикрашають фасади будівель у різноманітних багатьох містах України та Європи. Завдяки Авдіївському космічному заводу створено цей мурал, який, сподіваємося, буде радувати всіх жителів міста Авдіївка. Від імені благодійного фонду об'єднання світових культур висловлюємо подяку за вагомий внесок у благодійництво України та розбудову міста Авдіївки. Дякуємо вам дуже. Починаємо церемонію нагородження історико-художнього дослідження «Розвиток всесвітнього стріт-арту». Серед наших подарунків дуже цікаві книжки. Я сподіваюся, що вони стануть у нагоді при вивченні культурної та історичної спадщини. І нарешті, давайте привітаємо переможців конкурсу малюнків «Квіти України». Школярі, які взяли участь у цьому конкурсі, безпосередньо взяли участь у створенні муралу, який ви бачили на фасаді своєї школи. А саме, за підсумками конкурсу малюнків, до ескізу муралу було включено елемент малюнка переможця, а саме мати. Вдячні вам за підтримку вашому фонду організації об'єднання світових культур та нашому заводу «Мідінвест», який очолював Муса Магомедов, що ви ці дві мрії, дитячі мрії, об'єднали і створили такий чудовий мурал, на якому, як діти, квітнуть квіти. Мені дуже подобається малювати. І я дуже рада, що мені досталась така гордість, що я виграла у конкурсі малюнків. Мене заінтересував цей проєкт тим, щоб узнати мурали в нашій Авдіївці, також і в інших містах. Спасибо за цей проєкт. Я зробив проєкт на тему стріт-арту України і світу. І мене просто поражали масштаби того, насколько есть талантливые и вдохновленные чудом люди, которые создают такие невероятные вещи. Мурал, который у нас запечатлен на нашей школе теперь, мне очень понравился. Поражают масштабы и яркость красок. Мои одноклассники говорят, что он очень красивый.